вітаю щасливих батьків і особливо вітаю наших маленьких громадян, які сьогодні, 1 вересня, в День знань, прийшли до свого, я сподіваюся, улюбленого будинку, куди вони будуть ходити з величезним задоволенням, до нового дитячого садочка. Ви знаєте, Україна переживає дуже важкі, драматичні часи. Іде війна, важка, страшна війна. І пов'язана з нею, безумовно, відбувається економічна криза. Але що дуже важливо, друзі, що навіть в цих складних умовах ми будуємо такі красиві житлові комплекси, які побудовані на цьому місці. Ми будуємо нові школи і лікарні. І будуємо нові дитячі садочки. Ви знаєте, дуже багато говорять про те, що Україна просувається до Європи. Дуже багато говорять про європейську інтеграцію, але, дорогі мої друзі, європейська інтеграція – це не тоді, коли нас хтось візьме за руку і поведе до Європи. Європейська інтеграція – це коли ми Європу будуємо в наших оселях, в наших домівках. Коли ми будуємо Європу в Україні, і це дуже важливо, це головне. І ви знаєте, сьогодні ми з вами бачимо, що ми можемо будувати такі красиві дитячі садочки, які, я переконаний, і не в кожному європейському місті є. Це найкращий стандарт. Це зроблено з душею для наших маленьких громадян. І я хочу сказати, чому саме я за запрошенням Віктора Нікіфоровича прийшов вас привітати. Не тільки, щоб побачити ваші щасливі очі і відчути разом з вами цю радість відкриття нового садочка. Але хочу сказати, що в цьому комплексі житловому Міністерство внутрішніх справ купує квартири для учасників АТО, для своїх військовослужбовців. І я буду говорити з міністром і зверну його увагу на те, що, думаю, ви підтримуєте мою пропозицію, щоб в цьому прекрасному житловому комплексі також могли отримати квартири ті військовослужбовці Національної гвардії, які вчора, захищаючи демократію в Україні, отримали важкі поранення. Нам протистоять не тільки зовнішні, але і внутрішні ворог, які хочуть дестабілізувати ситуацію в країні, які хочуть посіяти в країні страх і хаос. Але Україна єдина. І Україна переможе. І я ще раз хочу подякувати і Віктору Нікіфоровичу за такий гарний дитячий садочок, який сьогодні відкривається. І також повідомити, що ми домовились, що для героїв-учасників АТО, для тих, хто захищає країну зі зброєю в руках, для їх дітей, послуги цього дитячого садочка будуть безкоштовні. Я також дякую за цю ініціативу і повністю її підтримую. А вас, дорогі мої, зі святом!